Маргарита Сокоренко, уповноважена від України в Європейському суді з прав людини, долучається зараз до нашого ефіру. Пані Маргарита, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітання усім. Пані Маргарита, ще 28 лютого Україна звернулася до ЄСПЛ через напади Російської Федерації, а 23 червня подала позов проти Росії з вимогою припинити масові порушення прав людини. На якому етапі зараз ось ці розгляди? Дійсно, ми з 28 лютого ведемо провадження в новій міждержавній справі України. Це Україна проти Росії, яка стосується саме етапу повномасштабного вторгнення Російської Федерації з 24 лютого в Україну. І якщо 28 лютого в нас були тимчасові вказівки для Росії утриматись від атак і нападів на цивільне населення і на цивільні об'єкти, то 23 червня ми вже подали повноцінну міждержавну справу. І зараз ми працюємо над доповненнями, тому що війна триває, порушення, жертви ми бачимо щодня, ми фіксуємо, збираємо ці факти, і вже в кінці липня ми подали чергові доповнення. Зараз ми готуємо наступні доповнення до цієї справи. І паралельно ми вже в серпні-жовтні очікуємо перші процесуальні вказівки Європейського суду щодо подальшого розгляду цієї справи. А чи виникають складнощі, коли збираєте докази? Головні складнощі, які в нас є, це, звісно, як зібрати докази на території, які окуповані, до яких ми фізично не маємо доступу. І тут допомогою є в тому числі і сайт, спеціальний портал, який розроблено було Міністерством юстиції для збору доказів для міжнародних судів, в першу чергу для Європейського суду, також для інших міжнародних судів. І, до прикладу, зараз, коли люди мають можливість, наприклад, хто зміг вийти з окупованих територій, вони можуть зараз подавати і подають інформацію про ті порушення, свідком яких вони стали, чи жертвами яких вони є. І, до прикладу, ми до цього часу отримуємо інформацію про те, що відбувалось в березні, в лютому, в липні, так само в квітні, липні. Так само отримуємо і свіжу інформацію. Це є один з механізмів, за допомогою якого ми ефективно збираємо інформацію наразі. Ну і в тому числі це співпраця із органами і з правозахисними громадськими організаціями. А стосовно чого, ну от більше відкриваються кримінальні провадження і чи надають інформацію люди? Ну, по кримінальних провадженнях, це ми кримінальні провадження, ми їх не відкриваємо. Це все-таки компетенція правоохоронних органів. Але зараз найбільша кількість того, що ми отримуємо, це інформація про зруйноване або пошкоджене майно, і також велика кількість інформації щодо зникнення людей чи щодо перебування людей у полоні. Невелика кількість була велика кількість від державних органів ми теж отримуємо щодо загибелі, щодо вбивств. І так само це такий немалий відсоток тієї інформації, яку подають безпосередньо люди до нас через ось цей портал по збору доказів. Але далеко ж не всі хочуть розповідати про ті знущання, які з ними були. От як тоді вчиняти людям? Як розповісти про своє горе? Дійсно, це в цьому є нюанс, що зараз особливо мало хто готовий, чи багато хто не готовий розповісти про своє горе, як ви кажете, і або не готові повністю розповісти. Особливість нашої справи в тому, що ми зараз заявили певний обсяг порушень, там в тому числі є і про катування, жорстоке поводження, і вже на наступних етапах, коли ми будемо розглядати справу по прийнятності і по суті, ми будемо більш ширше розкривати інформацію по заявленим порушенням, то це буде через певний час. І з нашого досвіду ми ведемо справи з 2014 року. Інші, нас крім цієї справи, ще є 4 міждержавні позови України проти Росії і щодо Криму, і щодо Донецької, Луганської областей 2014 року. І через певний час напрацьовується матеріал, люди приходять безпосередньо до нас, готові давати свідчення,
Ми таким шляхом йшли по попередніх справах і напрацювали велику кількість свідчень від і потерпілих, і свідків, які детально розповідали, які вже готові були через певний час розкрити всю інформацію, яку вони вважали за потрібне і хотіли донести до, в тому числі, міжнародних судів. В марафоні транслюється соціальний ролик про те, що от можна повідомити про ці знущання, власне, через телефон. Чи дзвонять люди, розповідають? Цей ролик був запущений так само Міністерство юстиції, і повідомити через телефон можна, але тут особливість тут не дзвінком, а саме завдяки чат-боту WarCrimeBot. Він доволі простий в користуванні, де свідок чи жертва порушень може, запустивши цей бот, подати інформацію про відповідне порушення прав людини. І що особливо зручно, там є вже вибрані категорії, точніше перелічені категорії порушень. Людина може вибрати, під яке підпадає їхнє свідчення. Якщо ж не може визначитись, є опція вказати інше, а вже потім наші юристи, коли отримують повідомлення, вони вивчають детально інформацію і самі відносять до певної категорії відповідну заявку. Через в тому чат-боті можна дати інформацію про опис події, опис порушення, і так само теж те, що має велике значення і не менш важливо, що в цей чат-бот можна і завантажити фото, відео, які будуть міститись, які там відзняті відповідним свідком чи жертвою, які вони можуть одразу завантажити через цей чат-бот зі свого смартфону. Пані Маргарито, минулого тижня ЄСПЛ застеріг Російську Федерацію від судилища над нашими полоненими бійцями з Азовсталі. Чи є змога от реально вплинути на цю ситуацію, щоб цього судилища не було? Так, минулого тижня в терміновому порядку і ми звернулись до Європейського суду, розуміючи, що є такий високий, неймовірно високий ризик, що буде судилище над нашими захисниками Азовсталі і іншими військовополоненими. І в терміновому порядку, що не менш важливо, того ж дня в терміновому порядку Європейський суд розглянув це клопотання і вказав, що права військовополонених повинні дотримуватися, і поінформував про це Російську Федерацію. Треба розуміти, що наразі, по суті, всі механізми, які є, вони не діють в класичному тому вигляді, в якому ми звикли. Важливим моментом було те, що Європейський суд, по-перше, вже доєднав ці факти до свого провадження, і це вже є частина судової справи. І другий момент, не менш важливий, що про це рішення Європейський суд повідомив Комітет міністрів Ради Європи. А це вже політичний орган Ради Європи, в якому відбуваються наші консультації, співпраці із нашими країнами-партнерами, і з якими працюємо в тому числі для боротьби з Російською Федерацією, притягнення до міжнародно-правової відповідальності. І вже наш кейс, цей судовий, він є в тому числі додатковим аргументом в цій роботі. Ми ж пам'ятаємо, навіть в довоєнні часи Росія не дуже виконувала рішення ЄСПЛ, а зараз взагалі вони вийшли з-під юрисдикції цього суду. І чи не означає це, що притягнути агресорку до відповідальності буде вкрай складно? А притягнути до відповідальності буде складно, але це не неможливо. Саме тому напрацьовується зараз державними органами, Міністерством юстиції, Міністерством закордонних справ, іншими органами напрацьовуються спільно різні механізми притягнення російської відповідальності до Російської Федерації до міжнародної відповідальності, в тому числі в згаданому органі Комітету міністрів Ради Європи зараз ведеться робота, напрацьовуються механізми і способи стягнення компенсації з Російської Федерації. Ця робота наразі, це є більше такий переговорний процес, вона більш наразі
закрита, але робота ведеться, і механізми зараз напрацьовуються нові. Звісно, можна говорити, що спочатку потрібно рішення суду, а потім вже думати про те, як його виконати. Але це насправді паралельні процеси. З однієї сторони, ми забезпечуємо ведення справ в міжнародних судових інстанціях, і з іншої сторони, вже зараз напрацьовуються механізми, як в майбутньому змусити окупанта виконати ці рішення, які будуть, ми впевнені, на користь України. Тобто в майбутньому ми можемо отримати репарації від Росії, я правильно розумію? Так, ми над це працюємо, щоб отримати репарації від Російської Федерації за ті злочини, які вона вчиняє зараз проти України, зараз і раніше. Пані Маргарита, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, гарного дня. Дякую. Це була Маргарита Сокоренко, уповноважена від України в Європейському суді з прав людини.